Меня зовут Матвей. Меня зовут Матвей. Мені 16 років. Я активіст. І я з Нью-Йорка. Громадською діяльністю я почав займатися 2 роки тому. Ізначально я... На початку я не сприймався серйозно. Так як ми... Оскільки ми робили звичайні свята. Звичайно, це теж було важливо, і я намагався працювати з повною віддачею. Але перший серйозний проєкт – це відновлення дитячої палати у міській лікарні. І це був той момент, коли я зрозумів, що ми зможемо зробити дійсно круто, і я сам зможу зробити те, що залишиться після мене. Запам'ятається і буде корисним для суспільства. Ми знайшли кошти для цього ремонту. Це були зимові канікули. І я їх витрачав на те, щоб їздити до цієї палати з іншими хлопцями. І ми там проводили час, обідрали стіни, зірвали підлогу. Словом, усі ремонтні роботи. Усі були нам вдячні, і з'явилася мотивація продовжувати це далі робити. Ідея футбольного корту виникла спонтанно. Привіт. Hello. Ну що, пограємо? Я сам граю в футбол. І розумію необхідність футбольного поля для нашого селища. Оскільки інші поля тут непридатні і травмоопасні. Та травмонебезпечні. Тому доводиться мені і моїм друзям, а також іншим мешканцям нашого селища, грати на баскетбольному корті. Коли ми граємо в футбол, ми не ставимо ворота. У нас є баскетбольний стенд, і наші ворота – це 2 ніжки цього стенда. Грати в таких умовах насправді важко. Але доводиться поки що грати там, де є можливість. Проєкт футбольного корту я написав за 4 дні. І ось зараз настав той момент, коли я активно ним зайнявся. Знайшов людей, які зможуть мені допомогти. Єдина проблема – це питання фінансів. Це був останній крок, який треба було успішно закінчити. Від самого початку, коли я складав кошторис футбольного поля, я шукав середню ціну та виписував її. Коли віддав кошторис на перевірку людині, яка в цьому розбирається, вона подивилася і вийшло, що я порахував майже без правок. У нашій громадській організації насправді не дуже багато людей, але у нас залишилися найстійкіші, які готові йти до кінця, реалізовувати проєкти. У нас дружнє коло, немає жодних секретів, завжди всі допоможуть, це як одна велика родина. Крістіна – голова нашої громадської організації, і вона так само доклала руку до мого проєкту. Вона мені пояснила деякі ази, скерувала, як і що робити. Ну що, поїхали? Давай.
Ну що, проєкт готовий на футбольний корт? Так, він готовий. Ну, ще трішечки нюансів, але до завтра все буде на всі 100%. Чудово, супер. Дивись, тоді, якщо буде все готово до завтра, то ми можемо йти до директора школи. Мені треба, щоб ти мені сьогодні допомогла підрахувати смету, щоб завтра все було добре та без питань. А, дивись, це саме ось тут, ось це запитання? Так, так, так. А, дивись, я гадаю, що ми зателефонуємо будівельникам і спитаємо за кількість щебню, котрі необхідно. Тож, я гадаю, цей нюанс ми сьогодні виїздимо. Добре. Далі займатися цим проєктом. Займатися цим проєктом мене далі мотивує кінцевий результат. Звичайний результат. Я хочу побачити і зрозуміти, чи правильно я діяв. І зробити висновки, щоб в подальшому робити щось іще крутіше. У мене були друзі та знайомі, які теж мали якісь ідеї, але вони швидко перегоріли, оскільки ці проєкти були потрібні не їм, а просто так для галочки. А корт я сам обрав і сам сказав, що я буду його просувати. Я не збираюся здаватися. Я звик доводити справу до кінця, і немає людей, які могли б мені завадити. Є лише ті, які можуть мені допомогти. Тому є в голові ідея, її треба довести до кінця, інакше бути не може. У нашому селищі, на жаль, мало людей, які готові жертвувати своїм часом. Усі хочуть поїхати туди, де хороше життя. А у нас керуються тим, що навіщо їхати туди, де добре, якщо можна зробити добре тут. Ну, звісно, але спочатку нам всім треба познайомитись та подружитись. Діана Мостовая з піснею «Перша вчителька». Привітаємо оплесками. Концерти та заходи наша організація проводить саме для того, щоб люди могли забути про війну та повернутися до нормального, звичного життя. Так як до війни у нас в Донецькій області було багато свят, так само, як в інших областях України. Але з початком війни все це припинилося. І навіть якісь невеликі заходи були дуже великою подією для наших людей. Наша мета, щоб для них це стало звичною справою, щоб вони могли радіти, гуляти, могли вийти розвіятися зі своєю родиною. Футбольне поле ми плануємо реалізувати на території школи номер 17 у нашому селищі. Я вчився в цій школі. Взагалі цей корт мав бути в парку. Але через те, що там доведеться вирубувати дерева, ми вирішили перенести цей корт до школи. Сьогодні з Крістіною ми йдемо показувати директорці наш кінцевий варіант проєкту корту. Можна? Заходьте, будь ласка. Доброго дня, доброго здоров'я. Рада вас бачити. Проходьте, сідайте. Дякую. Слухаю вас. Ми принесли вам проєкт на футбольний корт. Ми його доробили вже і... дуже хочемо, щоб ви з ним ознайомились та сказали свою думку. Дуже вдячна, що ви опікуєтеся проблемою школи. Нам дійсно цей проєкт дуже важливий.
що ми можемо зробити своїми силами, не залучаючи кошти? Першочергово підготовка місця для вкладення крафтової крихти, штучної трави, штучного покриття, цього всього. Вже є три корти. Це класно, що ви зробили. Я вважаю, що ви такі молодці, що ви такі завзяті люди. Можливо, ходімо подивимось на місце? Так, дійсно. Ідемо подивимося. Ідяк директору у мене. Ідучи до директорки, у мене було якесь дежавю зі шкільних часів, коли ми ще були маленькими дітьми. Нас могли за якісь капості визвати. Але зараз я вже виріс і прийшов з серйозною пропозицією до директорки, і которая вона, яку вона, на щастя, сприйняла добре і дуже зраділа. З нових плюсів це те, що тренування нашої футбольної команди зможуть тепер відбуватися на цьому корті. Також на ньому зможе грати шкільна футбольна команда. Крім того, у теплу пору року діти зможуть на вулиці займатися у безпечних умовах, на рівному покритті. Коли мені люди говорили, мовляв, навіщо нам це поле, нам потрібні робочі місця, дороги. Я їм відповідаю, мені 16 років, і зараз в моїх можливостях та силах зробити хоча б такий проєкт. Якщо в майбутньому в мене вийде реалізуватися у цій діяльності, якщо це буде в моїх силах, я тільки за радістю створюватиму робочі місця та робитиму дороги. Поки що я роблю те, що потрібно молоді, тому що молодь доросліша, і вона має бути зацікавлена тут залишитися. Я люблю Нью-Йорк хоча б тому, що я тут народився, я тут виріс. Тут мої друзі, родина, знайомі. Тут, в принципі, все, що пов'язане зі мною. Я хочу все це довести до такого стану, щоб усе тут було дуже круто. Це, напевно, моя мрія, моя ціль. Я хочу докласти до цього усі свої зусилля, які тільки зможу. У майбутньому я хотів би стати, можливо, міським головою чи навіть губернатором.